Привіт, мене звати Альона, і сьогодні я разом з вами буду вперше в своєму житті фарбуватися палеткою тіней від Наташі Денони. Hi, I'm Natasha Denona. І мені прям самі не віриться. Ось так от виглядає ця красуня, і насправді тут є найкрасивіший відтінок мідного, який я коли-небудь бачила. Зараз ми знаходимося не вдома, тому в мене з собою є тільки два ось таких от пензлика і мої пальці. Мій макіяж доволі стандартний, і я завжди все виконую по одній схемі. Спочатку промальовую контур ока. Це я роблю або за допомогою чорних тіней, або за допомогою олівця. Відкриваю широко очі і аби як замальовую ось цей от простір між віями. Бачите, десь там не дуже охайно виходить, але мені це не так зараз важливо, як замалювати ось цю от лінію росту вій. І тут ви вже можете бачити різницю. Далі я буду наносити базу, аби тіні краще розтушовувались і краще тримались. Для цього я буду використовувати ось таку базу від Urban Decay. Теж буду її тестувати вперше. Дуже цікавий великий аплікатор. Тут головне багато не наквецяти. Інакше буде зворотній ефект. І зараз, я думаю, самий час поближче вас познайомити з цією прекрасною палеткою і показати свочі. А вони дуже вражаючі. Тут у нас є два матових відтінка і три шимерних, дуже красивих. Така тепла гама відтінків, я б сказала, навіть якась кавова, таке пісочно-бежеве направлення. Починаю макіяж з ось такого відтінку. Тут він виглядає бежевим, але насправді він темніший, ніж є в рефілі, і з якимось оливковим підтоном. Я таке бачу вперше. Буду наносити його по складці. Я бачила, що Наташа Денона робить це ось такими рухами. Я звикла промальовувати орбіталь, але нехай будуть ось такі кружечки. І цим відтінком я буду промальовувати форму ока. Я люблю, коли вона трошки така витягнута. І залишки я завожу по нижньому віку. Далі беру свій другий пензлик, він такий скошений, плаский, і найтемніший відтінок в палетці, все як завжди. Ось такий коричневий він тут, звичайно ж такий матовий, називається він Harlow. І буду малювати ним стрілку, прямо по своєму чорному олівцю, розтушовуючи їх разом. Тут повинна бути максимальна концентрація кольору. І тут, в принципі, можна було б зупинитися, але я просто повинна спробувати ту бронзу. Беру, значить, її. Ось такий от відтінок фея називається. Боже, які вони м'ягусінькі. Набираю пальчиком середину повіка. Макіяж за 5 хвилин, який виглядає, як ви над ним потіли хвилин 40. Вони просто створені, щоб наносити їх пальцями, без розтушовок цих безкінечних. Просто от так. Далі хочу взяти ще ось такий от самий світлий відтінок. Прямо от сюди. Ну це прям інший рівень, 100%. При тому я не фанат блискіток, ну це ж просто шикарно. У мене залишається тільки туш. В такому макіяжі вії повинні бути мега чорні. Прям старайтеся від коренів зачіпляти їх. Нехай буде тут більше, ніж менше. В плані туші, звісно. Боже, боже. Що це робиться? Гляньте. І я майже закінчила. Єдине, мені чомусь хочеться трошки додати рум'янцю. Воу, це вже багато, це вже багато. І залишились у нас губи. Я сьогодні теж хочу спробувати новинку. Це ось такий от блиск від NARS в відтінку оргазм. Нехай буде так. Він теж з блискітками. Приємний, тут немає віддушки. А я це дуже люблю. Я навіть догляд стараюся собі підбирати без віддушок, аби не набридав. Дуже приємний блиск, доглядаючий, просто робить губи красивішими, ніж є у вас вони насправді. Я неймовірний захват від цієї палетки. Дуже дякую моїй підписниці Олі, яка мені її прислала. Моя перша Наташа Денона. Я просто бачила ці ціни у нас. І думаю, хоч би не останнє. Я дуже надіюсь, що вам було корисно. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. А я вас всіх цілую. І до зустрічі.